Тут представлені інноваційні технічні розробки та творчі проекти учасників. Представлено 9 робіт вихованців станції юних техніків за різними напрямками, такими як судномоделювання, авіамоделювання, автомоделювання. Це гуртки фотографій та гуртки анімації студії «Фотокрок», технічні вироби, а також напрямку декоративно-ужиткового мистецтва – це картини та іграшки, які створені руками юних техніків. Ярослав Піталов – вихованець міської станції юних техніків. Хлопцю 12, із них 4 роки, займається у гуртку автомоделювання. Презентував на виставці авто на радіоуправлінні. Говорить, зібрав його за 2 місяці. Взяв матеріали, вирізав лобзиком ручним, декілька неділь. Потім я все почав підгоняти і в итоге зробив корпус, на який потім ставив вже різні покупні деталі. Хлопець розказує про деталі, з яких складається авто. От що в ній є. Руль машина на 1 кілограм. Прийомник переднього та заднього ходу, передатчик даних з пульта і акумулятор, і саме головне – двигун. Михайло Різниченко презентує моделі цивільних суден. Говорить, мріє стати суднобудівником та за своїми моделями побудувати реальні кораблі. Розповідає про складнощі, які виникали з однієї з презентованих робіт. Набирати палубу зі маленьких дерев'ящок, але мені трохи допомагав керівник гуртка. Він мені допоміг обклеїти корпус та його покрасити, щоб він був дуже гарний та мав якийсь пристойний вигляд. Також дуже багато часу я наділив корпусу, щоб він був бездоганний, та також, щоб він сам по собі мав дуже навіть гарний вид і без верхньої частини. Завершився захід нагородженням учасників презентації значками з емблемою клубу молодих та креативних «Територія науки». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.